Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Як не крути, але найулюбленіша страва кожного чоловіка – це м'ясо. Тому пропоную приготувати м'ясний хлібець з сиром і сирокопченим балеком. Це дуже гарний та смачний варіант для сніданку або невеликого перекусу. В мисці поєднуємо 1,2 кг фаршу. У мене свинячий. 2 ложки будь-якої приправи до м'яса, 1 чайну ложку солі, 2 ложки майонезу, 1 столову ложку борошна. Фарш добре перемішуємо. Зі спеціями можна відбити. Ділимо умовно на 3 частини. Беремо форму. У мене форма розміром 20 см, висота форми 6 см. Форму застеляємо пергаментом. У мене пергамент з антипригарним покриттям. І викладаємо 1 частину фаршу. І добре розрівнюємо. Далі викладаємо сирокопчений балик. Можна замінити шинкою. В мене був кусочок, порізала сама. Можна купити вже нарізаний. Зверху викладаємо куски сиру. Далі викладаємо 2 частину фаршу. Гарно розрівнюємо. І знову викладаємо балик. На нього сир. Далі викладаємо останню частину фаршу. Добре розрівнюємо. Зверху змащуємо кетчупом, можна томатною пастою. Я використала 2 столові ложки. І ще додаю зверху зернисту гірчицю, теж 2 ложки. І добре розрівнюю по кетчупу. Можна посипати кунжутом, але мені з гірчицею смачніше. Відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку на 1 годину. Дістаємо з духовки, даємо охолонути. Виймаємо з форми і нарізаємо на куски. Це чудова альтернатива котлетам. Простий, смачний рецепт м'ясної страви. Готується дуже просто, а в результаті дуже смачно і дуже ситно. Спробуйте приготувати. Готуйте із задоволенням і смакуйте, бо домашнє найкраще. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі. Експериментуйте. Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось. Хай щастить!